Цієї ночі ворог вчинив масовану атаку на Дніпропетровську область. Наші військові з повітряного командування «Схід» збили всі 8 ракет. Уламки однієї з збитих ракет впали на 4-поверхівку у Дніпрі, внаслідок чого у житловому будинку пошкоджені дах та перекриття кількох квартир. Була поранена жінка 32 років, зараз вона перебуває у лікарні. На 3-му поверсі вищевказаного будинку виявили бойову частину ракети, тож кілька десятків мешканців довелося евакуювати. Небезпечні уламки вибухотехніки вже вивезли та згодом їх знищать. По Нікополю та Марганецькій громаді агресор знову бив з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів один приватний будинок знищено та ще 4 пошкоджені. Також побиті господарська споруда та лінії електропередач. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.